У Франції спустили на воду перший катер, збудований для охорони морських кордонів України. Наразі завершуються остаточні роботи з монтажу, налагоджування та підготовки обладнання корабля до випробувань. І уже навесні наступного року, після проведення ходових випробувань, очікується прибуття нового катера до України. Згідно з україно-французькою угодою, підписаною у 2019 році, для українських прикордонників збудують 20 таких катерів. 5 з них на Миколаївському заводі «Ніболон», решту французькою компанією «ОСА». На початку наступного року до Франції прибудуть українські моряки-прикордонники, які навчатимуться експлуатувати та обслуговувати нову техніку. Катер довжиною 32 метри, розвиває швидкість близько 30 вузлів, але це ми побачимо вже в період випробування, які будуть відбуватися, після чого прибуде екіпаж катера і на протязі 4 тижнів буде проводитися навчання фахівцями підприємства. Буде проведена церемонія передачі прапора і після цього катер буде завантажений на вантажне судно, доставлено в Україну.